Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Ми і далі вивчаємо тему числові функції та їхні властивості. Для того, щоб дослідити функцію, необхідно виявити її властивості. Зокрема, вказати область визначення та область значень, чи є функція парною або непарною, знайти точку перетину графіка функції з вісю О, знайти нулі функції. Визначити проміжки зростання чи спадання функції, За цими даними побудувати графік функції. На попередньому занятті ми пригадали, як знаходити область визначення і область значень функції. Сьогодні ми пригадаємо такі поняття, як проміжки зростання і спадання функції та найбільше і найменше значення функції у множині. Почнімо з останнього. Розгляньмо означення. Число f від x0 називають найбільшим значенням функції f на множині m, що є підмноженою d від f, якщо існує таке число x0, що належить m, що для всіх x, що належить m, виконується нерівність. f від x0 більше або дорівнює f від x. Аналогічно для найменшого значення функцій. Число f від x0 називають найменшим значенням функції f на множині m, що є під множиною d від f, якщо існує таке число x0, що належить m, що для всіх x, що належить m, виконується нерівність f від x0 менше або дорівнює f від x. Розгляньмо кілька прикладів. Для функції fx дорівнює х2 на проміжку від мінус 3 до мінус 1 включно найбільше значення досягається при x дорівнює мінус 3 та дорівнює 9. Найменше значення досягається при x дорівнює мінус 1 та дорівнює 1. Використовують відповідне позначення. Максимум на проміжку від мінус 3 до мінус 1 включно F від x дорівнює 9. Мінімум на проміжку від мінус 3 до мінус 1 включно Fід X дорівнює 1. Але не обов'язково функція має найбільше чи найменше значення на множині. Наприклад, функція з попереднього прикладу на множині дійсних чисел не має найбільшого значення. А от функція f від x дорівнює 1 поділити на x, не має ані найбільшого, ані найменшого значення на області визначення. Розгляньмо графіки деяких функцій. Визначмо найбільше та найменше значення цих функцій на проміжку від 0 до 5 включно. Максимум на проміжку від 0 до 5 включно Fід X дорівнює 2. Мінімум на проміжку від 0 до 5 включно fідx дорівнює мінус 3. Максимум на проміжку від 0 до 5 включно fідx дорівнює 5. Мінімум на проміжку від 0 до 5 включно fідx дорівнює 0. Пригадаємо означення проміжків зростання і спадання функцій. Функція зростає на проміжку i. Якщо для будь-яких x1 і x2 що належить проміжку i, x2 більше за x1, виконується нерівність f від x2 мінус f від x1 більше нуля. Функція спадає на проміжку i. Якщо для будь-яких x1, x2, що належить проміжку i, x2 більше за x1, виконується нерівність f від x2 мінус f від x1 менше 0. Іншими словами, функція зростає на певному проміжку, якщо для будь-яких двох значень аргумента з цього проміжку справджується таке, значення функції буде більшим для Більшого значення аргумента і меншим для меншого. Функція спадає на проміжку, якщо, навпаки, більшому значенню аргумента з цього проміжку відповідає менше значення функції. Почнімо одразу розв'язувати приклади. Визначмо проміжки зростання і спадання для функції f від дорівнює 1 на х. Розглянувши графік функції, ми бачимо, що функція спадає на проміжках від мінус нескінченності до нуля та від нуля до нескінченності. Виникає питання, чи можемо ми записати відповідь одним із двох варіантів? Функція спадає на множині дійсних чисел крім нуля, чи функція спадає від мінус нескінченності до нуля? Об'єднати від 0 до нескінченності? Правильна відповідь ні. Оскільки це порушує означення проміжків спадання функції. Якщо функція спадає на множині дійсних чисел крім нуля, то це означає, що значення функції для аргумента 1 має бути меншим, ніж значення функції в точці мінус 2. Але як ми бачимо. Ця нерівність не справджується. Саме тому правильною відповіддю буде: функція f від x дорівнює 1 на x спадає на проміжках від мінус нескінченності до нуля та від нуля до нескінченності. Наостанок запишімо проміжки зростання і спадання для функції, графік якої зображено на екрані. Задана функція. Спадає на проміжку від мінус 4 включно до нуля включно, та зростає на проміжках від мінус нескінченності до мінус 4 включно, і від 0 включно до плюс нескінченності. У конспекті до уроку ви знайдете більше прикладів до цієї теми. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!